Перейду до історичної теми русинов. Який народ русов напав на Константинополь 18 іюня у 860 році? Ми на цю тему говорили, і ми цю тему знову піднімаємо. І ми на неї постійно акцентуємо. Чому? Це важний для русинов історичний вопрос. Повість временних лет, а вслед за нею історики довго датировали нападіння на Константинополь 866 год, бо ніяк не розуміли, що це за дата. І от одного разу історик руський Голубинський ще в 880 році по візантійському свідетельству указав ніякий не 66-й, а 860 рік. Так само бельгійський учений Франц Калман теж опублікував обнаруженим хроніку царствування візантійських імператорів, так називаємо брюссельська хроніка, у котрій содержалося упоминання про поход русов і називалася там точна дата 18 іюня 860 років. Там написано Михаїл і в його царствуванні 18 іюня 8-й індикт в літо 6368 на 5-му годі його правління прийшли якісь руси на 200 кораблях, котрі предстательством Всеславної Богородиці були повержені християнами, повністю були побіждені і уничтожені. Вот що історія гласить, і оказалося, що якісь таїнственні руси. А ко були ці роси? Ясно і понятно, що це були руси не київські, не галицькі, не московські. А які? Де ще оставалися то ті роси, руси, за яких нинішні історики ведь не знають, ведь не хочуть знати, або, може, їм і заборонили знати чи споминати про росів у центрі Європи. Смисл нашої русинської історії в тому, що якщо російські і українські історики ведуть свою історію від Карпатського хребта, віддавши центр Європи уже чужим народам, ми русини утверждаємо, ні, ми в центрі Європи. Тисо-Дунайський анклав був самий благодатний в древності, де ріс виноград, теплий клімат, файна низинна територія, а Тиса і Дунай були унікальним трамваєм у древності, бо пливти на них легко було. Так що важливо розуміти, що річ іде про русів таїнственних. Но сперва скажемо таке. Хазарський гаганат у 860 годі був у мирі з Візантією, а Київ був пограничний город Хазарії, тобто навіть не свободний. Значить, з Києва не могли пливти 200 човнів по Дніпру і напасти на мирну із Хазарію Візантію, з котрою Хазарія була в мирі. Отвечая на сей вопрос, помним, що хазари і з помощью Візантії сооружали кріпості, города. Та як могли хазари у 860 році напасти неожиданно на Візантію? Мало того, вспомнім, що в 860-61 році на Хазарію прийшло велике посольство візантійське, возглавляємо Константином Філософом, будущим Кирилом, якого прикликали вести діалоги і через місіонерську роботу прикликати, щоб люди у Хазарії, хто хоче, стали християнами. Як могли хазари з Києва, причому як з нашого ЧОПа, могли без согласия Києва на когось нападати? І так, в кінці 8 віка Хазарі поминається єпіскоп візантійський, котрий у Хазарії був, а тому ніякої потреби не було нападати. І так, тільки одно кажемо, що тот знаменитий напад якихось таїнственних русів на Константинополь до сих пор для многих таїнственний. І так, в цей період з 860 года по 861, к тому же правителем Хазарії був упоминаемый у документах Захарія, или Захарія,
Каган у період нападіння русів на Царград у 860 році. Ніяким документом Захарія не споминає, що його люди із Києва нападали на Константинополь. Сперва їх називали поганими, язичниками. У венеціанській хроніці Іоанна Діакона, котрий, скажімо так, не був заінтересований за православну візантійську церкву щось правду казати і за імператора, в місті з цим назвав, що нападаючі були погані язичники і вернулися домів з тріумфом. Но стало ясно, що річ іде про те, що хтось, якісь руси напали на Константинополь, і вони точно, як ви кажете, не були ні київські, ні галицькі, ні московські. Це були таїнственні руси, і за котрих ми, звісно, знаємо хто. Це були наші предки.